Олена, вітаю вас з титулом четвертої віце-міс. Не вдалося вийти заміж за холостяка. Ви вирішили пробувати свої сили на конкурсі краси, тут пошукати нареченого. Просто хотілося красиве платье, пройтись по сцені, щоб такий от був красивий макіяж, подарили цвіти. Чому б ні? Зараз як складається ваше життя? Життя після шоу, яке воно для вас? Я продовжую працювати в Національній академії наук України, Інституті технічної теплофізики. Пишу кандидатську дисертацію професора. Работаю там ведущим инженером. Помимо всего прочего, у меня работа в компании, которая издает журнал «Тепловые насосы». Что відірвало вас от теплових насосов и привело на конкурс «Міс Україна Всесвіт»? К тепловым насосам же нельзя платье одеть красиво, а на конкурсе можно.